На даному перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Соломії Крушельницької сталося ДТП. Водій не переконався в можливості проїзду під тролейбусними лініями і здійснив обрив. На водія складено протокол за статтею 124, відібрано пояснення і складено схему даної події. Водій вантажівки каже, що причиною є стара лінія, яка опущена занизько. Тому великі машини не можуть під нею проїхати. От звідси зверху їхав, а лінія стара була опущена занизько. У мене машина 3,65 має висоти, а лінія, бачите, по п'ятій лінії проходжу. Бачите? А та була занизько опущена, кольцо, я ж не міг дивитися наверх, правильно? Дивився на дорогу, а тут раз зачепив ту стару лінію. За словами електрика, який працював на місці події, ремонт лінії будуть проводити вночі, щоб не створювати незручностей. Зараз проводять підготовчі роботи. Лінію будуть тягнути, ремонт лінії. Наталя Бельзецька, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль.